Витягаємо. О, сушимо, так? Салфеточки, та треба, щоб витяг. Сушимо і знову капаємо. І тоді останній вже колір буде. Ось накапали в один колір, лише він достатній. Він достатній. Достатньо. Я би казав, що достатньо, так. Вікуся. То значить будемо старати. Він буде перенасичений, знаєш, якщо. Добре. Тоді будемо стирати. Я покажу Вікусі, як стираємо. Тепер цей віск весь стирається, щоб яєчко мало свої кольори. Ось так гріємо трошки до середини. І я й сам буду навчатися, вже так потихеньку підглядаю. Так. Я тим не займався в такому бані. В такому віці особливо. О, і колір проглядається знизу. Ось, бачиш? Мати, дай мені! І жовтий. Зараз хвилинку, можна ми зітрим яєчко, і тоді я тобі дам. Добре? Мам, я вас весь нашого. І наша крапанка проявляється помаленьку. Бачиш? Кольори ті, що білий, жовтий.